Доєднаємо до нашої розмови Наталю Бернацьку, секретаря Центральної виборчої комісії, якраз, до речі, згадували про скасування реєстрації Клюєва Шарія. Пані Наталю, доброго ранку. Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, чи є аргументи, чи чиї документи, надіслані вам Центральною виборчою комісією, допомогли вам ухвалити рішення, повторне рішення про скасування реєстрації Андрія Клюєва та Анатолія Шарія? Знаєте, ми в першу чергу вдячні за публічні резонанси в цій справі, тому що саме це вплинуло на активізацію всіх правоохоронних органів. І вчора ми отримали додаткові документи, в першу чергу, від міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, також деякі документи Генеральної прокуратури і Служби безпеки України, які у сукупності дали нам можливість встановити факти неперебування даних осіб на території України протягом останніх 5 років і прийняти рішення про їх скасування реєстрації, таке, як було попередньо і прийнято Центральною виборчою комісією, але скасовано Верховним судом. Пані Наталю, я так розумію, що на засіданні Центральної виборчої комісії був і представник Андрія Клюєва. Яка була його реакція? І, до речі, вони можуть подати повторно в суд і повторно, скажімо так, позиватися щодо цього рішення ЦВК? Чи вже всі сроки минули? Звичайно, можуть подати до суду і будемо далі відстоювати нашу позицію. Ми тоді і в 6-му апеляційному суді відстоювали і подавали апеляцію до Верховного суду. І будемо робити це і зараз, якщо будуть такі позови. Їх позиція проста, звичайно, вони не вдоволені і намагаються говорити про те, що пан Клюєв весь цей час перебуває в місті Донецьку, що є територією України. Але жодних доказів цього вони навести не можуть. І навіть на наші запитання, а як вони отримали від нього оригінали документів, вони не можуть пояснити. Пані Наталю, я правильно розумію, уже друкуються бюлетені і напроти прізвища Клюєв і Шарій буде позначка «Вибув» чи поки що ще не стартував друк? Як взагалі там ситуація? Дійсно, бюлетені друкуються вже. На даний момент з паном Клюєвим трохи простіше, тому що він балотується в одномандатному виборчому окрузі і нам це простіше змінити, тому що це набагато менша кількість бюлетенів. А от стосовно пана Шарія, тому що його партія, вона в загальнодержавному бюлетені, їх вже надруковано більше декількох мільйонів. Тому по факту партія вона так і залишається, але просто особа, яка є першим номером цієї партії, реєстрація скасована і список буде рухатися далі, якщо вони наберуть якийсь відсоток. Пані Наталі, і тут вас запитує прес-секретаря генпрокурора Лариса Сарган, чому, якщо вчора скасували реєстрацію Андрія Клюєва та Анатолія Шарія, де аналогічне рішення по екс-керівнику, замкерівника ГПУ Ренату Кузьміну? Тобто він буде балотуватися? У нас зустрічне запитання, ми були дуже здивовані сьогодні цим постом Центральної виборчої комісії, а де докази? Тому що Генеральна прокуратура надала нам інформацію, що пан Кузьмін, за їх даними, виїхав до Криму. І далі, можливо, десь виїздив на територію Російської Федерації. Ну, територія Криму – це невід'ємна частина території України, тому це не є жодним доказом або підставою для відмови в реєстрації. Якщо є реальні докази, що він у Росії перебуває в визначені строки, як він туди потрапив, то ми з задоволенням отримаємо цю інформацію і будемо опрацьовувати. Але ми зараз знаємо, що і Служба безпеки України включилася по цьому питанню і очікуємо їх позицію, можливо, є якісь додаткові докази. До якого терміну ви можете приймати ці докази, до якого терміну ви можете розглянути питання реєстрації, точніше скасування реєстрації кандидату в народні депутати Рената Кузьміна? По факту до дня голосування майже, тому що якщо будуть виявлені обставини, що особа порушила закон про вибори народних депутатів, то ми просто зобов'язані оперативно приймати рішення про скасування його реєстрації. Пані Наталі, і в одного з наших гостей, Семена Кабакаєва, є до вас питання. Прошу, Семене. Пані Наталя, доброго дня. Я займаюсь, одне з питань, яким я займаюся, це міжнародні суди, позови від України. І я уважно вас дуже слухав, і в мене виникає таке питання. Дивіться, ви кажете, що люди, які знаходяться на територіях Донецької, Луганської окупованої території, там Криму, це є територія України. Якщо ми беремо міжнародне гуманітарне право, то Україна, наприклад, згідно там Женевських конвенцій, міжнародного права, не несе відповідальність за ті території, якщо вони окуповані. А вони окуповані. Чи можливо
підвести міжнародне право під це питання? Як ми можемо перевірити, чи був там пан Клюєв, наприклад, чи ще будь-яка людина, яка там знаходиться? Так, безумовно, це територія України, але вона окупована. Ми не несемо відповідальність за те, що там відбувається, тому що там окупувала держава-агресор. Чи можливо зіслатись на таку норму закону у відмові цим людям, які намагаються зіспекулювати на цьому питанні? Сказати, дійсно дуже складно це зробити. Це пов'язано з судовою практикою, яка взагалі зазначає, що це ЦВК, яка не є слідчим органом і не є правоохоронним органом, повинна встановлювати ці факти. І якщо особа надає нам інформацію, що в неї стоїть просто штамп в паспорті з реєстрацією на території України, навіть на окупованій території, по факту ці люди на даний момент мають право голосувати, вони мають право змінити місце свого голосування і приїхати на підконтрольну територію України. Таким самим чином вони можуть реалізувати і пасивне, і активне своє виборче право. Але в цьому випадку, для того, щоб наше рішення про відмову в реєстрації встояло в суді, нам необхідно надати факт або перетину кордону, або факт постійного перебування на території іншої держави даної особи. І тут нам дійсно допомога правоохоронних органів необхідна і їх активна позиція. І ми просимо не тільки зараз по окремим одіозним персонам. Зареєстровано 6,5 тисяч кандидатів в народні депутати. І якщо є відомості стосовно інших людей, ще є час їх надати Центральній виборчій комісії для прийняття законного рішення. Дуже дякую. Пані Наталі, дуже вам дякую, що доєдналася до нашого ефіру. Наталя Бернацька, секретар Центральної виборчої комісії, була з нами на зв'язку.